Справа злочинного угруповання громадян Грузії, яких днями вчергове затримали під час спроби квартирної крадіжки. Київський районний суд обрав запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту для ватажка злочинної групи Торнікена Гладзе, відомого також як інвалід. Нагадаю, він проходив у справі про замах на вбивство одеського активіста Олега Михайлика. Інших спільників на Гладзе правоохоронці повинні взяти під варту, якщо за них не внесуть грошові застави. 1 021 500 гривень за Гочо Гогішвілі і стільки ж за Лашу Герасіна, брата Торнікена Гладзе. За Стефана Хітарішвілі – 454 тисячі гривень, а за Руслана Чавлішвілі – 567 тисяч 500 гривень. Нагадаю, 20 вересня фігуранти справи викрили майно на велику суму грошей з будинку місцевого працівника будівельної компанії в Маячному провулку. Поліція затримала їх того ж дня. Це далеко не перша справа, в якій фігурують вищезазначені громадяни Грузії. На їхньому рахунку 30 кримінальних проваджень, відкритих за фактом квартирних крадіжок та пограбувань. Усім затриманим вже оголосили підозри за частиною 3 статті 15 та частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України. Чотирьом з них суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, а їх п'ятому спільнику – цілодобовий домашній арешт. За замах на крадіжку, поєднану із проникненням у житло, затриманим загрожує до 6 років позбавлення волі. Досудове розслідування триває.